Вітаю, мене звати Марина Ткаченко. В ефірі Суспільного сьогодні головне. COVID-19. 2 роки. Живемо в умовах пандемії. За цей час, напевно, у кожного сформувалася своя думка про це захворювання, про його лікування і, зокрема, про вакцинацію. Втім, не будучи фахівцем, не можна знати все. Тому ми вирішили сьогодні надати вам унікальну нагоду дізнатися про все від лікаря. Ми запросили в студію фахівця, який буде протягом 30 хвилин надавати вам роз'яснення. Отже, перед тим, як я представлю вашого гостя, хочу нагадати, що на екрані буде номер телефону, ви можете набирати і дзвонити 044-481-0750, номер нашої студії. Представляєтесь і ставите своє запитання лікарю. А наразі я представляю гостя. До нас сьогодні завітав директор Ірпінської центральної міської лікарні Антон Довгопол. Пане Антоне, прошу зайняти своє місце. Добрий вечір. Доброго вечора. Я дякую, що сьогодні знайшли час і погодилися взяти участь у цьому ефірі. Тим більше, що ми напередодні розмістили анонс на сторінці нашого каналу, нашої редакції в Facebook. І люди почали залишати там свої коментарі. Ось ми бачимо сторінка. Залишати запитання для вас. Знову ж таки, будуть дзвінки в студію. І перед тим, як я почну цитувати те, що пишуть люди у Facebook, адресують вам, хочу швиденько від себе запитання поставить. От скажіть, на сьогодні яке найпопулярніше? До вас же звертаються не лише пацієнти. Це і друзі, це і родичі, це і знайомі. І всі, користуючись нагодою, у лікаря питають щось. Про що саме? Що я можу сказати? Є три найбільш популярних запитання. Перше. Якщо в мене наявні антитіла, чи потрібно мені вакцинуватися? Відразу відповідайте. Так, потрібно. Угу. Якщо в мене наявні антитіла, чи захворію я на COVID-19? Звичайно, є ризик захворіти, і антитіла – це не привід не вакцинуватися, і це не привід спокійно жити ось і чекати, поки ти захворієш. Прийдіть, вакцинуйтесь і живіть спокійно. Ну, друге. Напевно, так можна сказати, друге запитання, чи необхідно робити в перші дні захворювання, тому що існує інкубаційний період і з'являються перші симптоми, і люди звертаються до лікарів з проханням «зробіть нам рентген, зробіть нам КТ, зробіть нам УЗІ легень». На цей період, в цей час, коли на четвертий, там, п'ятий день захворювання, це не актуально. Це потрібно робити на 7-10 день з моменту початку захворювання. Ну, знову ж таки, я хочу уточнити, КТ, УЗІ, все це хоч призначає щось. Лікар, тобто самому звичайно. Не потрібно йти і за власної ініціативи все це робити, а потім з цим всім талмудом приходити до лікаря, так? Так. Ну і, напевно, третє – це найбільш така проблема, тому що, на жаль, кожен може прийти спокійно і вільно в аптеці купити антибіотики, і люди, починаючи з перших днів захворювання, починають приймати антибіотики на запитання, навіщо ви це робите, без призначення лікаря, все решта, вони пояснюють, ну як, для профілактики. У мене сусідка хворіла, приймала антибіотики, тому і я вирішила. Пояснюю, чому не можна приймати антибіотики дуже спокійно, просто так, за власного бажання. Так, дуже спокійно пояснюю, тому що, перше, для того антибіотики, вони розраховані на те, щоб знищувати бактерії, а не вірус. Як наслідок, у людей, які хворіють на COVID-19, є ковідна пневмонія. От. І коли ми її можемо діагностувати, там, грубо кажучи, там, 7-го, там, 8-го, 9-го, 10-го дня, як я про це казав. Але бактеріальна флора приєднується уже після 10-го дня. І якщо людина починає завчасно приймати антибіотики, вони не будуть ефективними. Угу. Їх треба приймати, якщо є, дійсно приєднується там бактеріальна пневмонія, і тоді для того, щоб не сугубляти і не погіршувати стан, призначаються антибіотики. Ну, знову ж таки, тільки за призначенням лікаря, а не так, що я захотів і пішов, пропив антибіотики, і я молодець. До слова, у нас антибіотики продаються вільно в аптеці? Вільно, можливо, ну це так. Дуже погано. Добре, третє ви ще хотіли, ви сказали ну, три запитання. Оце третє вже да? було, все, про зрозуміло. Антибіотики. Отже, ми можемо зараз приступити до запитань, які залишали під нашим анонсом у Facebook люди. Перше, Анастасія Салтикова пише. Підкажіть, будь ласка,
Чим краще вакцинуватись людям, в яких є сердечні захворювання? Ну, перше, хочу зразу сказати, що існує затверджений перелік протипоказань абсолютних, тимчасових протипоказань до вакцинації. Він затверджений Міністерством охорони здоров'я, є в доступі інтернет, ось, і з ним може кожен ознайомитись. Якщо немає змоги там ознайомитись через інтернет, людина може звернутися до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар надасть роз'яснення. Якщо говорити про серцево-судинні захворювання, треба розуміти, які саме. Якщо ми говоримо там, наприклад, про міокардит, перикардит, ось, то є, звичайно, протипоказування вакцинуватися РНК-вмісними вакцинами, такі як Pfizer, Moderna. Ось. Але це не привід не вакцинуватися іншими вакцинами, такими як CoronaVac, AstraZeneca. Якою краще, ви скажіть просто? Ну, немає розуміння, якою краще. Ну, якщо є там перикардит і міокардит, там, про те, що я сказав, то, звичайно, краще інактивованою вакциною, це, ну, її зараз у нас немає, це Sinovac був, а зараз доступні у нас AstraZeneca і CoronaVac. Тобто CoronaVac. Ну, і говорять, що від CoronaVac менше побічних реакцій, менше, він більш, скажімо так, він слабший, ніж Pfizer і Moderna та ж сама, але... Ну, ми бачили всі в Фейсбуці мем, там, де порівнюють Pfizer, там, де порівнюють AstraZeneca, там, CoronaVac і Sputnik V. Ну, принаймні, так, ну, всі так бачили, розказують да. лікарі, що... Дивіться, ну, по-перше, Україна використовує в своїй практиці тільки вакцини, які погоджені і придатні для використання, і сертифіковані. В даному випадку ми маємо такі вакцини зараз, це як AstraZeneca, як CoronaVac, Pfizer і найближчим часом, наскільки я знаю, очікується Moderna. От. Ці всі вакцини погоджені до використання. І всі вони є безпечні для використання. Але на що потрібно звернути увагу? Перед тим, як вакцини дозволили до використання, були проведені клінічні дослідження цих вакцин. І був встановлений відсоток ефективності дії вакцини. І з цим кожен може ознайомитись, тому що, ну, вони різні, ці відсотки ефективності. Ось, і в просто назвіть від зараз, цього хто схоче, він, звісно, знайде в інтернеті, ну, інформацію. Я, але можу зі свого ті, прикладу не... і з прикладу так. своєї родини сказати, що ми вакцинувалися AstraZeneca. Спокійно всі перенесли, і вакцина дійсно працює, тому що, враховуючи те, що я лікар, і я по тричі в день буваю у відділенні, і проходжу і спілкуюся з людьми, які знаходяться в зоні ризику, і з людьми, які мають захворювання, ось, вона працює. Тоді виникає наступне запитання. Чому тоді хворіють ті, хто вакцинувався? Ну, по-перше, тому що 100% захист вакцина не дає. Так. Вона впливає на перебіг захворювання, ось, і вона впливає на ризик захворіти. Ну, якщо людина вакцинована, вона має ризик в 6 разів менше захворіти, ніж людина, яка не вакцинована. Якщо людина вакцинована, вона має ризик летальності в порівнянні з невакцинованою людиною в 11 разів менший. Зрозуміло. Ось. Наступне запитання. Лариса Боярин пише. Знову ж таки, стосується серця. Радянські лікарі через вроджену ваду серця не допускали мене до щеплень. Перше єдине щеплення отримала у 40 років. На сьогодні сімейний лікар не дає якихось роз'яснень і без жодних обстежень направляє на щеплення від COVID-19. В той же час, як лікар-кардіолог має сумніви. Чи вплине цей фактор на реакцію організму при щепленні? Хотілося б почути вашу думку з приводу. Моя думка, що необхідно вакцинуватися коронаваком, ось, оскільки ризик побічних впливів від вакцинації, він набагато нижчий, ніж ризик захворіти і мати тяжкий ступінь перебігу даного захворювання. Тому що категорія осіб, які мають підтверджений ковід і мають супутні захворювання, на жаль, це найбільш така категорія, яка вразлива, і тяжкість перебігу захворювання у таких осіб, вона дуже, ну, як кажуть, тяжка, і не завжди нам вдається врятувати життя. Тому знаєте, ми неодноразово вже згадували про побічні реакції, ефекти. Давайте, можливо, роз'яснимо, от що означає ці побічні реакції. Які від вакцинації? Вони? Як вони, да, як вони виявляться? Особисто зі свого прикладу. Перепрошую, ми обов'язково це розглянемо. Мені підказують, що є так. дзвінок в студію, приймаємо, а потім повернемося, про побічні реакції поговоримо. Слухаємо.
Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, і поставте ваше запитання. Мене звати Надія, я киянка. Маю запитання до лікаря. Так. Скажіть, будь ласка, от у мене захворіла сусідка. Вона одинока жінка. А мене звати Надія, я киянка. Так. Дуже приємно. Так, ми почули. Кажіть. Захворіла сусідка. Продовжуйте. Да, дякую. Захворіла сусідка, і вона одинока жінка, у неї підтверджений ковід. Чи може за неї доглядати, якщо я сама маю щеплення і перехворіла рік тому? Дякую вам, пані. Будемо Якщо ви маєте завершену вакцинацію, ось, якщо ви будете використовувати засоби індивідуального захисту, якщо ви будете використовувати антисептики, то, звичайно, потрібно доглядати за цією людиною. Ось, але при цьому не нехтуючи правилами безпеки по відношенню до себе. Угу. Я дуже вам дякую. Я зрозуміла, я врахую. Спасибі. Дякую вам. І ми вам дякуємо за дзвінок. Власне, поки будуть дзвінки чергові, давайте по побічним реакціям повернемося. Все ж таки, розкажіть. Можу з особисто зі свого прикладу. Так. Найбільш поширеними побічними реакціями являється температура, слабкість, головокружіння. Інколи траплялись випадки втрати свідомості. Тому, якщо людина має, наприклад, загострення хронічних захворювань, якщо людина перебуває в стадії захворювання, то, звичайно, їй краще не вакцинуватися в цей період, а одужати, покращити здоров'я свого організму і потім іти на вакцинацію. Але ж ви говорите, якщо людина має хронічні захворювання, то покращення може і не настати, тому що це хронічне захворювання, дивіться, і воно, якщо є розуміння, воно вже є. В стадії хронічне захворювання, в стадії загострення, і в стадії ремісії. Ми говоримо про стадію ремісії. Якщо стадія загострення, то краще не вакцинуватись. Також можу сказати, наприклад, якщо ви були в контакті з ковідом, ось, і ви знаєте про цей контакт. Якщо у вас є ознаки респіраторних захворювань, це не виключено, що ви вже маєте підтвердження, ви ще його не підтвердили, але ви вже маєте захворювання на ковід. Тоді в таких випадках краще не вакцинуватися, а почекати, поки зникнуть ці прояви, симптоми. Ось, далі піти там здати ПЛР, наприклад, той період активний. Якщо він негативний, то через 2 тижні прийти на вакцинацію, спокійно провакцинуватися. У нас дзвінок в студію є. Слухаємо. Алло. Так, слухаємо вас. Представтесь. Алло, і ставте вечір. Питання. Добрий вечір. Добрий. Я 2 роки, я по онкологію, зробили мені операцію. Молочну железу вбрали. Значить, вакцинуватися мені можна? Можна. І хворію серцем, у мене аневризма серця. Дякуємо. Дивіться, дякую за запитання. Вам необхідно вакцинуватися, але перше, вам потрібно вакцинуватися не РНК-вмісними вакцинами, а потрібно вакцинуватися коронаваком. Ось. Перед тим, як ви приймете рішення про вакцинацію, ви звернетесь до свого сімейного лікаря. Якщо є лікування, хіміотерапія, моноклональні антитіла використовуються, це активна фаза захворювання, звичайно, на цей період є відтермінування до 3 місяців від вакцинації. Якщо ви знаходитесь в стадії ремісії, і у вас немає ніяких простудних захворювань, ви не були в контакті з інфекційними хворими і все решта, то вам необхідно вакцинуватися, і вакциною вибору для вас, я вважаю, буде коронавак. Я дякую вам за запитання і сподіваюся, лікар задовольнив вашу відповідь. Ми продовжуємо нашу розмову. Знову хочу процитувати, пишуть люди. У нас є запитання від Олена Сіра. Цікаво, чи є і які протипоказання літнім людям з варикозним розширенням вен та високим артеріальним тиском? Тут ціла низка. Людина залишила 3 запитань, тому давайте по черзі, я їх все-таки озвучу. Не переживайте, почуєте. Отже, стосовно варикозного розширення. Так, якщо є тромбоз, якщо є тромбоцитопенія, то, звичайно, це є протипоказання абсолютне для вакцинації, але вакцинами, які являються векторними. Це такі вакцини, як AstraZeneca.
А вони, я перепрошую відразу, AstraZeneca, вона є в наявності зараз? Є в наявності, є. Так, угу. Доступна на першу і на другу дозу. Ну, взагалі є три типи вакцин. Це інактивовані, векторні, РНК-вмісні. По назвам їх просто людям. По назвам я скажу так. Covishield та AstraZeneca – це у нас є векторна вакцина. CoronaVac – це інактивована вакцина. Moderna і Pfizer – це є мРНК-вмісні вакцини. З варикозом да, ви рекомендуєте? З варикозом не бажано вакцинуватися векторними вакцинами. Тому це може бути препарат, вакцина вибору буде інактивована, це може бути в даному випадку CoronaVac, або РНК-вмісна – це Moderna або Pfizer. Знову-таки хочу озвучити запитання, яке залишила пані Олена. Якій категорії людей категорично протипоказано вакцинуватися? Назвіть, будь ласка, ці групи. Категорично протипоказано вакцинуватися людям, які мали анафілактичну реакцію на першу дозу вакцини. Категорично протипоказано вакцинувати і робити другу дозу цієї ж групи вакцин. Але при спілкуванні з лікарем можна замінити вакцину на іншу. Тобто, ось. Якщо вакцинувався Pfizer, то з меншими побічними ефектами так. Та сама так. Ну, якщо, той же самий коронавак, так? Якщо у вас там на перша вакцина там була Pfizer, грубо кажучи, і ви звертаєтесь, у вас була анафілактична реакція, це задокументовано і підтверджено як наслідок, то ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, і він тоді починає вам рекомендувати іншу вакцину на другу дозу. Де є гарантія, що не буде знову реакції? Дивіться, ну, в даному випадку, де є гарантія того, що людина захворіла, і вона спокійно перенесе це захворювання, правильно? Але є статистика, яка говорить, що якщо людина вакцинована, то вона більш може безпечно і спокійно жити. Якщо людина не вакцинована, то вона має ризики, ускладнень і все решта. Враховуючи дану ситуацію, в даному випадку людина, яка пройшла першу вакцинацію, в неї відбулася анафілактична реакція, категоричним протипоказанням є вакцинація цією ж вакциною на другу дозу. А далі вона звертається до свого сімейного лікаря, сімейний лікар приймає рішення стосовно необхідності другої дози або ж яким вакциною можна замінити. Якщо з тих чи інших причин людина не отримала другу дозу, чи то внаслідок ось те, що ви нам проговорювали, це шок був, і, або просто не захотіла, чи діє перша доза? От вона залишається, скажімо так, дієвою, вона впливає на захист чи ні? Ну, мені складно відповісти на це питання, тому що для ефективної являється все-таки завершений процес вакцинації, дві. І зараз обговорюється навіть питання про третю дозу, бустерну дозу, яку планується введення, але ще невідомо, як це буде відбуватися, в які терміни, в які періоди, тому очікуємо роз'яснення від Міністерства охорони здоров'я. Але в будь-якому випадку ви можете спокійно отримати, існують і кол-центри, які надають інформацію і роз'яснення при Міністерстві охорони здоров'я з приводу вакцинації. Також у вас є декларація з вашим сімейним лікарем, до якого ви можете звернутися, і він розширено відкриє наказ, який регламентує протипоказання до вакцинації, і ви спільно з ним розберете це питання. Також при необхідності вас можуть направити до імунолога, який теж може підказати, як краще вийти з даної ситуації. Ну, і, власне, ви давали відповідь на це запитання, навіть я його і не ставила, ви просто в контексті розмови. Яка вакцина з переліку дозволених в Україні найефективніша? Ну, знову скажімо. Так, ну таке достатньо так, популярне. Але я маю його поставити, бо людина залишила його. Так, достатньо популярне запитання. Ну, найбільш популярною вакциною в Україні, напевно, вважається Pfizer і Moderna, тому що найбільша кількість... Популярною, але йдеться про ефективність. Так, да, це я кажу про популярними. Ось, але всі вони ефективні. Всі вони ефективні. Ось, і всі вони чимось відрізняються. Напевно, десь ми це дізнаємося через якийсь період часу, тому що будуть клінічні дослідження, які будуть спиратися на той досвід, який вже є в країнах Європи, наших сусідів, наш досвід. І в рамках цього, як грубо кажучи,
аналізу буде встановлено, напевно, цю найбільш ефективну вакцину. Але на даний момент тут чітко, що можу сказати, ось те, що я бачу в засобах масової інформації, в інтернеті, те, що читаю, ну, дуже сильно хвалять AstraZeneca. Навіть почала компанія робити дослідження з приводу тих, кажуть, що людина, яка перехворіла і вакцинувалася AstraZeneca, начебто є там тенденції до формування пожиттєвого імунітету від COVID. Це те, що я читав, але це не підтверджені джерела інформації, тому я сам з цікавістю очікую всіх цих досліджень, висновків. Ось, тому що дійсно вакцини допущені до використання, вони признані безпечними, вони признані ефективними, а от їхня ефективність в розрізі часу, ми на це ще інформації такої немає. Зрозуміло. Продовжуємо відповідати на запитання наших глядачів і дописувачів. Я перепрошую, якщо неправильно назву прізвище, тому що це в Фейсбуці людина Марія Муха Пуцкова. Перепрошую, якщо неправильно назвала. Чим відрізняється гуморальний імунітет від клітинного? І який з них сильніший? Так, повертаюся в роки інституту. Будь ласка, у вас є нагода згадати зараз все. Починаю згадати. Ну, дивіться, в принципі, а ми оцінимо відповідь, що клітинний імунітет, що гуморальний імунітет – це є складовою імунітету взагалі організму людини. Коротко так пояснити, гуморальний імунітет – це виробляється антитіла на антигени, які є в загальному руслі кровотоці в крові. Ось. А клітинний, він більш гуморальний, більш швидкий імунітет, як реакція відповіді так організму. А клітинний імунітет, він знищує зсередини клітин внаслідок хімічних реакцій. Ось, він більш повільніший. Але все це є складовою імунітету. Ну, так, що я можу про це сказати. Ось, але який я з них сильніший? Думаю, що більш, ну, я можу стверджувати, що є більш швидкий, як відповідь, як реакція, і є більш повільніший, але за ефективність відповісти не можу. І чому? Я не імунолог. Ось. Зрозуміло. Да, і мені але інститутські знання у вас. Ну, трошки зберегли. Зберегли. Я сподіваюся, що лікар відповів, ну, принаймні, пояснив нам, що це таке. Олег Кхакназаров запитує, рік тому перехворів на цю інфекцію у легкій формі. Через який час після хвороби варто робити щеплення? І чи не спричинить це ускладнення? Заздалегідь дякую за відповідь. Дивіться, ну, перше, необхідно вакцинуватись раз. Якщо перехворів рік назад, уже має повне право вакцинуватись. Якщо людина перехворіла на COVID-19, через 28 днів можна робити першу дозу вакцини. З моменту того, як отриманий негативний, ну, грубо кажучи, позитивний результат, негативний, 28 днів проміжку і можна робити вже першу дозу вакцини. Зрозуміло. Тому йдіть, вакцинуйтесь, все буде добре, більше не будете хворіти. Дякую. Часу не так багато залишається. Я хочу озвучити всі запитання, які люди залишали. Ольга Калушка. В багатьох людей після перенесення хвороби не відновлюється нюх та смак або значно спотворюється. Чи можливо все повернути, як було, чи це неможливо? Це достатньо таке складне запитання, тому що, ну, дійсно, є така історія того, що є задуха після перенесеного захворювання, довго не відновлюються нюхові рецептори, що є біль в кістках і все решта. Ну, я, напевно, вважаю, що якщо здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, збалансований відпочинок, нормальний сон, ось, то з часом воно відновиться. А от знаєте, я хотіла запитати, це навіть з власного досвіду. У деяких смакові рецептори відновлюються там, ну, вже за тиждень. У декого 2 тижні можуть не працювати. Знову ж таки, ну, важко відповісти на це запитання. Важко. Чому наприклад, така з особистого прикладу можу сказати більше, так, що після того, як моя родина перехворіла ковідом, ще на той момент вакцинація була недоступна,
Ось ми перехворіли ковідом. Це була середня ступінь тяжкості захворювання. Ми перехворіли, правда, вдома. Я взагалі на ногах це все перебігав. Ось, ну, не на роботі, але по суті ж постійно був на зв'язку, тому що треба вирішувати питання роботи закладу. У нас дзвіночок є, завершуйте думку. Так, то десь близько 3-4 місяців у мене все це відновлювалось до норми. Ось, тому якось так. Тобто все це передбачувані речі. Ну, дружина дружина цим скористалась, всім, поки в мене. Да, памперс міняв у дитини я. Зрозуміло, бачите, ми. Да. Така правда життя. У нас є дзвінок в студії, слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Представтесь і ставте запитання лікарю. Омельченко Маріна. Так, слухаємо. Дуже приємно. У мене, дивіться, я хочу вакцинуватися і боюся. У мене скільки 100 болячок. У мене сахарний діабет. У мене гіпертонія. Почка одна не працює. Що я можу сказати зі свого боку? Краще вам потрібно боятися не вакцинації, а краще треба боятися того, щоб ви не захворіли. Тому, якщо є загострення всіх цих захворювань, якщо гемодинамічно ви бачите, що у вас коливається тиск, ви себе погано почуваєте і все решта, то, звичайно, вам треба підлікуватися і потім іти на вакцинацію. Стосовно вакцин, яку б я порадив, ну, я порадив би для вас використати коронавак. Ось, ну, як показує практика, люди старшого віку її більш простіше переносять. Ось, перед тим, як вакцинуватися, конкретно зверніться до свого сімейного лікаря, здайте загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, подивіться, щоб не було ніяких запальних захворювань, здайте біохімію, перевірте цереактивний білок, феритин, дедімер, ну, це вам лікарі підскажуть, і потім приймайте рішення про вакцинацію. Але однозначно вам хочу сказати, що, дай Боже, не хворіти, ось, але вакцинуватися в вашому випадку – це життєво необхідно. Пані Марино, дякую, що ви поставили запитання. Сподіваюсь, вас відповідь задовольнила. У нас мало часу залишається, і хочу запитати про постковідний синдром. Всі про нього говорять. Люди відчувають слабкість, люди відчувають швидку втомлюваність. Як відновитися після хвороби? Поради дайте, будь ласка. Ну, на що звернути увагу? Можливо, раціон якось змінити? Що треба робити? Дивіться, ну, перше те, що я казав. Да, збалансоване харчування, нормований робочий день, нормальний відпочинок, нормальний сон. Ось, прогулянки на свіжому повітрі і все решта. Це основне. Раз. Друге. Зараз є можливість, і якщо людина працююча, і вона знаходиться на лікарняному листу, і ми бачимо, що є наслідки там тяжкого перенесеного захворювання ковід, то у людини є можливість поїхати на санаторно-курортне лікування після того, як людина стаціонарно завершить лікуватися. Що для цього потрібно? До кого підходити? Це на роботі? Десь це потрібно звернутися в першу чергу до лікаря. Так. Ось раз. Далі. У нас дзвінок є ще в студії. Так. Завершуйте. Да, далі. Ми звертаємося пенсійний фонд, ну, грубо кажучи, ось не пенсійний фонд. Соціальний захист, да, ну, відділення регіональне. Там узнаємо про наявність путівок, які є. Зараз багато санаторіїв Закарпаття, Прикарпаття пропонують. І спокійно можна поїхати на санаторно-курортне лікування. Але все одно це кошти навіть... За кошти. Це якщо ти офіційно працюєш. Якщо не офіційно працюєш, то, звичайно, бажано пройти санаторно-курортне лікування. Зрозуміло, але ну, теж це потрібні кошти для того, щоб туди поїхати. Тому в домашніх умовах, ось, як ви сказали, це здорове харчування, сон. Все. Сон. У нас є ще дзвіночок. Дякую вам. Слухаємо. Слухаємо. Слухаємо дзвінок. Алло, добрий вечір. Так, добрий. Мене звати Людмила, мене цікавить така інформація. У мене мамі 78 років. Всі перераховані болячки, гіпертонія, цукровий діабет. Але саме головне, мене онко, дві операції. Мене цікавить те, в неї стоїть клапан на серці. Вона приймає варфарін. Мене цікавить, можливо чи неможливо, потрібно чи не потрібно робити вакцинацію і яким
препаратом. Зрозуміли, дякуємо. Хвилина. З моєї точки зору, препарат вибору для вас це буде коронавак. Угу. Ось, тому що він більш простіше переноситься. Далі, перед тим, як прийняти рішення про вакцинацію, ви в будь-якому випадку відвідуєте свого сімейного лікаря, знову робите моніторинг фізіологічного і фізичного стану вашої матері, після чого лікар приймає рішення про доцільність матері провакцинуватися. Ось. Тому самостійно просто ви не встаєте і не йдете вакцинуєтесь, а спочатку зробіть, обстежтесь, порадьтесь з лікарем, ось, підберіть вакцину, якою так. ви бажаєте вакцинуватись, і зробіть це. Як це. Я й казав, що є перелік протипоказань до вакцинації. Пане Антоне, з ним нас... можна ознайомитися і отримати там всі відповіді. Зрозуміло, я дякую. Шановні телеглядачі, перепрошую, якщо ми не встигли комусь надати вичерпну відповідь, ми дуже намагались, дуже мало так, часу. Мало часу, на жаль. Отже, Антон Довгопол, директор Ірпінської центральної міської лікарні, сьогодні був з нами в ефірі. Я вам дякую, лікарю, за те, що приділили нам увагу і сьогодні консультували, грубо кажучи, наших глядачів з питань лікування так і боротьби з ковідом. Я дякую вам, шановні телеглядачі. Бувайте здорові, бережіть себе.